Посли багатьох країн, які працюють в ООН, напередодні відзначили День Незалежності України. І це не помилка. За традицією, дипломатичний корпус збирають на прийом у вересні, коли сама країна вже відсвяткувала. Зала вітчизняного представництва при ООН була заповнена вщент. Хтось із послів прийшов, аби висловити підтримку чи підняти тост за Україну. Хтось, щоб неформально обговорити останні події. Найгучніша з них – пропозиція Росії ввести миротворців Об'єднаних Націй на Донбас. І після першого ж раунду консультацій стало зрозуміло. Російський документ непрохідний. Мені подобається такий вислів «попали в штан». Чому? Тому що у тому вигляді, в якому ця резолюція внесена, вона не має жодного шансу бути схваленою. І питання не лише в позиції України, а в тому, що за такими елементарними підрахунками наших партнерів не набере навіть 9 голосів. Я вже не кажу про вето, яке є ще у 4 країн, крім Російської Федерації. Так що шансів у цього документа немає. Повністю це інтерв'ю, в якому всі деталі щодо російської ідеї, яку в Україні вважають провокацією, дивіться сьогодні ввечері о 8:00 у подробицях тижня.